Крапку в справі танкеру «Делфі» та його дуже повільної евакуації з Одеського узбережжя ставити зарано. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час робочого візиту до Одеси. За його словами, основною перешкодою до підйому танкера стала позиція судновласника, який, за словами Зеленського, усіма силами блокував спроби держави підняти судно. Саме тому операція з його евакуації розтягнулася на 10 місяців. Гарант заявив, що власники пов'язані з однією з українських політичних сил, назву якої він відмовився називати, щоб це не було сприйнято як передвиборча агітація. Цікава дуже історія. Не буду говорити, з якої політичної партії, але нас цікавило, що це за такий танкер без, як говориться, опознавальних знак і без флагів. І всі боялися, і вони нам говорили, там якісь західні бенефіціари. Ні, ми знайшли вже, в принципі, бенефіціарів. Ось. Не будемо говорити назву політичної партії, тому що скажуть, що я це сказав, тому що місцеві вибори. Тому не хочу говорити. Ми почекаємо кінця місцевих виборів, а потім розкажемо вам, хто бенефіціари цього західного, сучасного, значить, танкеру. Нагадаю, танкер «Делфі» в районі пляжу «Дельфін» пролежав майже 10 місяців. 10 вересня його відбуксирували до порту «Чорноморськ».